Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Близько сотні представників Тернопільського обласного осередку «Автоєвросила» зібрались під Верховною Радою на мирну акцію. Вони вимагають доступного розмитнення автомобілів на іноземних номерах, розповів новинам керівник Тернопільського обласного осередку «Автоєвросила» Ігор Красновський. 12 вересня депутати на 3 місяці відтермінували впровадження стягнень у Верховній Раді. Про це повідомив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. До 15 жовтня жителі області, які мають пільги з оплати комунальних послуг, можуть написати заяви, щоб отримувати пільгові кошти готівкою, повідомив директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, таких пільговиків в області 160 тисяч. З 1 жовтня з цього опалювального періоду буде можливість пільговикам отримувати пільги готівкою. Для цього необхідно написати до 15 жовтня місцеве управління соціального захисту заяву з вказанням, куди перераховувати таку пільгу. Разом з тим, не обов'язково звертатися до управління соціального захисту, якщо громадянин, пільговик не звертається до управління соціального захисту, він буде отримувати надалі пільгу в грошовій формі через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде сплачувати за житлово-комунальні послуги за пільговика. Для цього звертатися до управління соціального захисту не потрібно. Якщо ж пільговик до 15 жовтня не звернувся до управління соціального захисту для того, щоб отримувати пільгу готівкою, він отримує її через Ощадбанк. Як повідомив Вадим Боярський, умови оформлення та виплати субсидій не змінилися. Зміни стосуються лише того, що пенсіонери будуть отримувати субсидії готівкою від управління соціального захисту населення. В умовах призначення субсидій нічого не змінилося. Тобто умови призначення субсидій залишилися ті самі. І умови виплати субсидій також залишилися ті самі. Тобто частина буде отримувати в грошовій формі через Ощадбанк і в готівковій формі частина громадян, більшість громадян будуть отримувати субсидії на руки. Крім того, тільки одна невеличка зміна, що пенсіонери будуть отримувати субсидію готівкою не від управління пенсійного фонду, а від управлінь соціального захисту населення. Це не змінює нічого. Крім того, можна вибрати для всіх одержувачів субсидії, хто отримує готівкою субсидію на руки, може вибрати будь-який банк для виплати субсидії готівки. Для цього потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту і написати відповідну заяву. Сьогодні будуть відомі попередні причини отруєння 7 людей, яких із гострою кишковою інфекцією госпіталізували до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, люди отруїлися однаковими продуктами. 29 вересня в ресторані «Аляска» у Тернополі родина Олександра Остряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі, після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, воно не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Його сестра Марія Шахта після святкування в ресторані опинилася в лікарні. На другий день вже мені стало погано. Висока температура до 40, тошнота, пронос. Знаєте, коли заходиш в ресторан, зразу видно, що неакуратно все. Нечисто, заливне і печінка, то найбільш було вірогідно. І своє м'ясо приносили, але я своє м'ясо не їла зовсім, ні одного кусочка. А чому? Ну, знаєте, подають гарячі страви і вже м'ясний не хочеться.
Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Це є кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. На сьогодні стан хворих ще потребує медичної допомоги. В них доєдналися прояви ураження кишечника, скаржиться на діарею. І сьогоднішній діагноз цих пацієнтів – гостра кишкова інфекція, гастроентеритна форма середньої важкості. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я розумію, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. Сьогодні в першій половині дня до головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя так з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів. За словами Наталії Грисько, попередні результати аналізів будуть завтра. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив новинам речник Нацполіції області Сергій Крета, інформація про отруєння надійшла на лінію 102. Цю подію до єдиного реєстру досудових розслідувань ще не вносили, провадження не відкривали. Через ремонтні роботи буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. З 9 до 12:30 світла не буде на вулиці Довженка, 22, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Це всі новини. З вами була Марія Котенко. На все добре.